Владислав Поляк, народний депутат України, обраний по 73-му округу Закарпатської області, член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Взяв участь у 78 засіданнях парламенту. У співавторстві з колегами-депутатами зареєстрував 18 законопроєктів, окремі ще на стадії розробки. Направили і 6 депутатських запитів до Кабміну, в яких, зокрема, порушували проблематику погашення заборгованості по заробітній платі лікарям, спрямування додаткових коштів для Закарпатської області для усунення наслідків повеней. Депутатські звернення також стосувалися різних сфер діяльності округу. У звіті Владислава Поляка йдеться, відремонтували таку кількість доріг, яку не ремонтували впродовж кількох попередніх років разом взятих. Вдалося вирішити питання, які вкрай важливі для жителів населених пунктів, проводили прийоми громадян та працювали для розвитку громади.